ЄС матиме оборонний союз. Декларацію про його створення підписали 23 країни. Британія і Данія відмовилися. Ірландія, Португалія та Мальта ще розмірковують. Часу у них до грудня, тоді буде ухвалено остаточне рішення. Нагадаю, створити оборонний союз вирішили ще влітку на саміті ЄС. Тоді ж узгодили, що під нього сформують фонд, який у майбутньому фінансуватиме військові розробки і спільну закупівлю зброї.